А чи знаєте ви, що читати – це сучасно, модно, весело та класно? Якщо ні, то зараз 131 група вам це доведе. Жили-були собі два хлопчики – Петрик і Василько. Петрик був з багатої сім'ї і мав багато іграшок та книжок. А Василько мав тільки дві книжки та улюбленого ведметика. Кожен вечір хлопці читали книжки, але Петрик виривав сторінки, розмальовував картинки, а інший перечитував то першу книжку, то другу, разом з ведмедиком. Він свої книжки вже вивчив, але кожного разу читав їх із захватом, як ніби перший раз їх бачив. Він і посміхався, і плакав разом з героями цих книжок. Одного разу Петрик сидів на лавочці у парку і ручкою розмальовував картинки з книжки, і мимо проходив Василько. Він це побачив і зупинився. «Хлопче, навіщо ти це робиш? А що ще робити? В мене цих книжок ціла купа, що хочу з ними, те й роблю. Ти не правий, – сказав Василько. Малювати треба на аркуші чи на асфальті, а не в книжках. Їм же боляче. Ти що, вони ж не живі. Як їм може бути боляче? Ти не правий, книжки живі, і до них треба ставитися бережно, не розмальовувати їх. А якщо не хочеш їх читати, то віддай до місцевої бібліотеки, поділися з друзями. Я тобі пропоную кожного дня приходити до парку, читати цікаві історії з цих книжок і являти себе героями. Петрику ця ідея сподобалась, і так з'явилася два друга, які читали кожного дня і показували всім оточуючим вистави по цих книжках. Читайте та бережіть книжки, бо в них багато пізнавального та повчального. Читати – це круто!